президент України, уряд України і Національний банк підписали новий меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Очікується, що засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду може відбутись 31 числа, і це дає можливість Україні отримати наступний транш у розмірі 1,7 мільярда доларів США. Також ті закони, які були складно, але все-таки проголосовані у Верховній Раді України, розкривають додаткові фінансові можливості для отримання Україною фінансового ресурсу в розмірі загалом 3,2 мільярда доларів США. Як від Міжнародного валютного фонду, як від Світового банку, так і від інших міжнародних фінансових організацій та держав, які допомагають Україні.